Група місцевих підприємців власними силами розвиває зелений туризм як вид заробітку. Господар садиби для відпочинку Олександр розповідає, що від людей відбою нема. Я приймаю таких туристів, які дуже дружні до природи, які не шумлять, які не створюють незручності іншим мешканцям села, які приходять сюди якраз побути наодинці з природою. Це такі, знаєте, вид туристів, які якраз шукають спокою. В такому виді туризму багато своїх особливих переваг. Оздоровчі прогулянки лісом, спокій та усамітненість. Наявні і більш відомі способи відпочинку – сауни, чани для купання, басейни і багато чого іншого. Все залежить від можливостей хазяїна садиби і бажання самих туристів. Для туристів тут є безліч атракцій. Дуже багато туристів шукають усамітнення. Навпаки, вони хочуть покинути урбаністичне суспільство, де, можна сказати, як у мурашнику живуть, розумієте? Тут дуже багато людей хочуть просто заземлитися, хочуть просто босоніж походити по траві. Ну це, розумієте, це вже стало рідкістю. Туристи таким відпочинком також задоволені. Є можливість побути в колі сім'ї і провести час з користю для себе. Ми самі зі Львова, з майже самого міста, з Рудно, ну, передмістя, хотіли вибратись, скажімо так, трошки в диковинку, побути якби на самоті з природою, і нам то вдається. Не хочемо багато якогось там народу, ну так, побути з природою. Вважаємо це класно. На жаль, якоїсь значної популяризації зеленого туризму досягти не вдається. Нема підтримки від влади. Та незважаючи на це, місцеві підприємці впевнені, що розвивати такий бізнес необхідно. Я особисто глибоко впевнений, переконую інших людей, що зелений туризм поряд із сільським фермерством – це панацея від того, щоб ми не покидали нашу батьківщину у пошуках заробітку, тому щоб наші діти, вивчаючи іноземні мови, могли приймати іноземних туристів тут, забезпечуючи їх в тому числі якраз екологічно чистими продуктами. Поки що такий вид відпочинку не може задовільнити всіх потреб туристів. Попит великий, а пропозицій не вистачає. Та якщо держава почне розвивати і підтримувати місцевих підприємців, то зелений туризм перетвориться в природню скарбницю нашого краю.